Чередниченко, організатор конкурсу «Миколаївський Наполеон», фіналіст масштабного кулінарного телепроекту, одна з причин участі – заявити про новий смачний символ Миколаєва. Світлана Чебанова – художниця. Її листівки із зображенням архітектурних пам'яток Миколаєва поширюються світом. Взяла безпосередню участь у розробці дизайну упаковки для миколаївського Наполеона. Доброго ранку вам. Вітаємо в нашій студії сьогодні зранку. Не з пустими руками. З миколаївським Наполеоном, який я от зараз кажу, ми розіграємо сьогодні. Так, серед глядачів. Це точно. Це перший раз, коли ми кажемо, що можете дзвонити, а можете не дзвонити. Куди? Так, телефонуйте до студії. Зараз вам виведуть телефон на екран. Слідкуйте за розмовою. В кінці розмови ми задамо питання про цей тортик. І ви маєте його відгадати. Якщо раптом не відгадають, не зателефонуйте до студії, чекайте пост одразу після розмови у Фейсбуці, відповідаєте на питання, хто перший відповість правильно, отримає цей смачний символ, так? Можна мені вже тихенько? Я вже з самого початку просила це питання. Ну, а перше ж перейти до цього, отже, я, Олеже, хочеться запитати у вас, вибрали в минулому році, до Дня міста, але випустили тільки зараз. Хоча вже всі чекали цей торт вже через місяць, хоча б вже в продажу, хотіли його куштувати, ті, хто, можливо, не потрапив на конкурс. Чому саме зараз, чому так довго готувалися до виробництва саме цього символу? Ну, тому що виявилося, що це не так просто організувати виробництво, адаптувати рецепт до масового виробництва. А потім ще участь у шоу забрала декілька місяців, і тому тільки зараз. Я чула, що це дуже важко було, тому що, по-перше, із самою упаковкою виникали проблеми. І виробництво самого торта теж було проблемою, тому що не всюди можна було його в Миколаєві зробити, так? Це спеціальне приладдя було, чи так це? Ні, ну, не можу сказати, що проблеми, просто це зайняло багато часу, тому що в Миколаєві важко зробити таку упаковку. Тому я шукав виробників в Києві, в Харкові, але, на жаль, там ті зайняті, ті невідповідальні, і знайшов крутих виробників в Києві, але там дизайн також зайняв багато часу. От ми разом зі Світланою, вона малювала ці зображення нашого Миколаєва, потім дизайнер це все компонував, це зайняло теж багато часу, ну, якось воно так все довго тривало. Буде шкода навіть викидати упаковку, ви що? Вона навіть така приємна на дотик, як від айфону. Тортик з'їли вже якось, ну, так от витримали, з'їли його, а може там вже немає нашого тортика. Коробочку нарізали на листі. Ти сказала, я ж задумалася. Коробочку можна нарізати на листівки. Гарна ідея. Слухайте, так, дійсно круто, і до того ж, листівки вже ваші, вже побачили весь світ, тепер, я так розумію, буде у формі тортика, ваша творчість буде подорожувати теж світом. Так, все, до чого я торкаюся, воно подорожує. Це якась карма, і я нічого не можу. Доторкніться до мене, і я кудись обов'язково поїду. Їжджайте. Мені шкода, що я так далеко сиджу. Слухайте, як вам вдалося так втримати цілий рік? Я читала просто ваш пост у Фейсбуці, що вам вдалося цілий рік втримати в собі цю новину, що ви були основа на упаковці, це ваші зображення, що вам вдалося теж передати якось, прикрасити упаковку для символа Миколаєва. Як? Це ж якраз сила волі має бути, щоб втриматися? Вона просто добре підписала про нерозголошення. Так, це було простіше, але я просто розумію, що насправді це комерційна така ситуація, і що ми маємо тримати в таємниці певні моменти, щоб була цікавість, щоб це був сюрприз. Ну і це взагалі нормально, якщо там якийсь новий проект готується, то тримати в таємниці навіть ці зображення, бо мало чимало хто там ще захоче їх виказати. Та, і таке інше, бо це цікава ідея, і це на часі зараз, бо Миколаїв в цьому смислі він розвивається саме зараз, і багато хто хоче робити щось подібне. І, приміром, для мене було сюрпризом, що Олег запропонував мені от таку співпрацю, бо, ну, здавалося б, можна ж без цього обійтися, але от чомусь він захотів, щоб це було дійсно, щоб не тільки тортик смакував, але щоб от він пропагував, так, просто Миколаїв. Просто хотілося, щоб він був такий чисто миколаївський, щоб до нього доклали руку саме миколаївці. От Світлана робила зображення, а весь дизайн
Інший робив Рома Дорошенко, це теж відомий дизайнер миколаївський, який робив, як він називається, символ Миколаєва. Області, так. Чи області, так. Угу. Але я знаю, що він зараз не в широкому, так, розповсюджені тортик, що його треба завчасно замовляти, що ну, проблеми є, так? Це поки що просто тестовий режим, ми ще не налагодили ну, постійну роботу, і тому ми не, зараз не орієнтуємося, скільки ми можемо максимально випускати, ще не домовилися з різними торговими точками, тому зараз в тестовому режимі так, треба його замовляти завчасно, за день. Ексклюзивчик такий. Так. Але згодом це буде виправлено, і він буде продаватися в інших магазинах. Просто його можна буде вести як символ нашого міста, по іншим містам так показувати. Так, не тільки як київський торт, тепер є миколаївський 100%. Наполеон, який можна показувати і смакувати всім, так, куштувати. Так, сьогодні є ексклюзивна можливість отримати цей тортик, так? Так, і я думаю, ми сьогодні не будемо називати, можливо ж не всі ще знають, яка у нього там інгредієнти, от якийсь, можливо, є інгредієнт такий особливий, який не всі знають, і можливо, хай вгадають сьогодні, зателефонують до студії і скажуть, що ж там за тортик всередині, який у нього там інгредієнт особливий, що подарував йому перемогу, так, я думаю, на конкурсі. Я думаю, що всі вже знають за 2 роки, а можливо, що там за інгредієнт. Я, наприклад, не знаю. От, Олена, ти поки що думає, в тебе є ще можливість, я думаю, ми все ж зіграємо. Ну, це питання задамо, і нехай глядачі, хто там дуже слідкує за цією новиною, слідкує за цим конкурсом, слідкував, знає, що. Хто перший зателефонує до студії або напише коментар у Фейсбуці, отримає цей смачний подарунок. Я думаю, так зробимо. Та, то ж мій телефон, я зараз Фейсбук. Так, зачекайте. Я держу, я тримаю, я тримаю. Чекайте, чекайте, ще є час. Ще питання, Олеже, я знаю, ви пішли на таке кулінарне телешоу, таке відоме на всю країну, щоб все ж прославити наш миколаївський Наполеон, так? Але як так сталося? Ви були серед організаторів і потрапили туди як кулінар. Ну, чесно кажучи, я думаю, що організатори шоу просто помилилися, коли дивились світлини в соціальних мережах. Там є я з першим місцем, і вони подумали, що я виграв цей конкурс. Тому... Зараз було смішно. Тому написали мені, що може я хочу взяти участь у такому шоу. Я сказав, що я був з іншого боку конкурсу, але я все ж готую і люблю готувати десерти, тому вирішив спробувати свої сили там. Надивилися? І я тут пройшов, так. Слухайте, ну я знаю, що ви за освітою політолог. Чому ви вирішили присвятити так, себе десертом, таким смаколиком? По вам не видно. Тому що в політичній сфері я вже приділив достатньо уваги, і, на жаль, вона виявилася такою, як є, брудною. Не такою смачною. Не такою смачною, так. Тому я вирішив замінити чимось більш таким щасливим, солодким, і вирішив надалі присвятити своє життя солодкому. Попрацювали, з'їли ще солоденьке. А я вже бачу, що у нас є дзвіночок до студії, все ж хочуть виграти тортик. Алло, доброго ранку вам. Доброго ранку. Студія, доброго ранку. Доброго ранку, так, чуємо трошки. Представтесь, будь ласка, як вас звати? Мене звати Альона. Альона? Так, Альона. Так, доброго ранку вам, Олено. Альона, скажіть, як ваш настрій сьогодні зранку в понеділок? В мене дуже чудовий настрій. Я зараз стою біля поліклініки і здаю чергу аналіз крові, і тут дуже багато людей. Дуже-дуже багато. Мені здається, за годину, а людей на 3-4 години. Ой, які подруги. Ви уявляєте, де люди нас дивляться, щоб відгадати питання, так? Отже, у нас питання. Відгадати 3 секретні інгредієнти, такі авторські інгредієнти, які були в тортику. Чи можете ви їх назвати? Ну, по малюнку, який я бачила торт у студії, можу так, і читала трошечки. Але я хочу сказати, що просто у моєї мами день народження завтра. Тому я дзвоню, так, да, тому я дзвоню, ну, тому я дзвоню. Я пам'ятаю, що там була карамель. Так. І я пам'ятаю, що там щось було зв'язане з фісташкою. Так. Чи то крем був, тому що не простий Наполеон, а з фісташкою був зв'язаний. Оце я то пам'ятаю. А ще? Ще інгредієнт? Сахар. Кажіть сахар. Ну і такий наш миколаївський фрукт. Ну я пам'ятаю, коли я переїжджала до Миколаєва 3 роки тому, я це місто полюбила за персик і абрикос.
О, Боже, навіщо ви це сказали? Є перемога, є так. З нас є переможець. Отже, скажіть, будь ласка, що ми даємо тортик, де його можна буде забрати наші переможці? Так, ми даємо його нашій переможці. Забрати його можна буде, якщо вам зручно, у нас у ресторані «Львівські пляцки», Соборна, 6. Запам'ятали? А можна забере моя мама, у котрій день народження? Можна, а вже ж можна. Я думаю, це буде так, символічно. Все, залишайтесь тоді на лінії, ваші контакти запишуть і забирайте смаколик собі і, можливо, будете вітати смачно свою маму. Вітаю, дякуємо за дзвінок. Вітаю народження вас. Маму. Своєї мамулечки, передавайте вітання від нас. Так, вже. Ох, як приємно, так? Все, розіграли, все, виграли. Але все одно ж цікаво, стосовно тортику, окрім того, що ви його представили, я так розумію, київське журі того шоу дуже смакувало, їм дуже сподобався, так? Такий варіант Наполеону, такого старого рецепту, але з новим. Так, особливо, найважливіше для мене була думка саме французького судді, тому що Наполеон – це все ж французький десерт, це аналог мільфею. Тому мені була цікава думка саме Стефана, і він його розхвалив, йому сподобався, тому я думаю, що це був гарний знак для нашого Наполеону, і якось так. Французи рекомендують. А щодо зображення, як ви обрали саме цю художницю? Саме цю художницю? Так, чи був конкурс обрали? Ні, чи може вона сама зателефонувала, от так хоче намалюватися? Ні, я одразу, коли в мене була ідея цього торту, я одразу хотів, щоб Світлана щось для нього намалювала, тому що її листівки, вони вже відомі на весь світ, і відомі саме як миколаївські листівки. І у нас небагато таких миколаївських символів, які були відомі на весь світ. А так як ми хочемо його популяризувати на Україну, на всю, щоб всі знали, що у нас найкращий Наполеон, то і листівки у нас вже є найкраще, ну було б розумно їх об'єднати. Якщо я бачу, то на упаковці воно як однією лінією, так зроблено? Тобто всі... Так, це була така ідея типу маршруту, що можна просто пройти і подивитися всі ці зображення вживу у нас в Миколаєві. Взяв тортик, взяв шматочок на одному місці, відрізав, з'їв, пішов далі, там шматочок, так, ось такий формат. Дякуємо вам за те, що створюєте такі символи в Миколаєві, це дійсно круто, я думаю, Миколаїв тепер буде ще чим пишатися, окрім того, що у нас такі активні люди, ще й такі смаколики є, десерти. Дякую вам, вам, Олеже, бажаю щастя, не будемо питати, хто ж переміг, ми будемо чекати випуску фіналу, коли ж, я сподіваюся, скажуть, що перемогли саме ви, і ви станете саме тим королем десертів в Україні. Дякую вам, я нагадую, Олег Черниченко, організатор конкурсу «Миколаївський Наполеон» та Світлана Чебанова, художниця, були сьогодні в нашій студії, розіграли смаколик, смачний символ.